140 правоохоронців зведеного загону міліції та спецбатальйону «Вінниця» вишикувались на плацу. За кілька хвилин вони відправляться на буремний схід. 80 чоловік – у місто Краматорськ Донецької області, решта – у Попасне, що на Луганщині. Екіпіровані вони згідно норм, тих, які зобов'язані, повністю і форменим одягом, забезпечені продуктами харчування, як в дорогу, так і там безпосередньо на час перебування. В разі, якщо буде не вистачати продуктів харчування, ми підвозимо, є з ними зв'язок щоденний. Правоохоронці патрулюватимуть вулиці, забезпечуватимуть правопорядок та виявлятимуть і знешкоджуватимуть диверсійні групи. Чоловіки їдуть на схід за власним бажанням. Хтось уперше, а дехто аж вп'яте. Кажуть, страху не відчувають, бойовий дух на висоті. Ніяких таких особливих відчуттів немає. Ну, страху то точно немає. Уже не починаю скучати за свою родину. Цей адреналін, який виділяється під час якби, несення служби в цій зоні, він ніде не добудеш такого. А не страшно? Ні. Страх втратився після першого разу. Всі ми оділи погони. Служимо народу України. Хвилюєтеся? Ну, я так думаю, що кожна людина здравомисляща, коли їде, хвилюється. Це нормальне состояння. У дорогу хлопців проводжають рідні та друзі. Хвилювань не приховують. Кажуть, єдине бажання, аби батько, чоловік, син, друг повернулись із зони АТО живими. Щоб беріг себе, щоб Бог беріг його. Здоров'я, удачі, щоб в них все було добре. Величезної віри в серці, величезної любові і бажання чим пошвидше повернутися. Перед від'їздом бійців благословляє настоятель Свято-Георгіївського храму отець Олександр. Міліціонери повернуться вже за місяць. За час проведення антитерористичної операції це вже 13-й зведений загін, що їде на схід нести службу. Тетяна Орлова, Вадим Інжаєвський, новини телеканал Віта.